Ану, кажи. Кажи, мерзотнику, як далеко у тебе зайшло з цією дівчиною? Хвилинку. Признавайся. Хвилинку, терпіння, я все скажу. Ваш обдурено! І ти мені про це нагадуєш? Обожди, ходію! Я кажу, ну реально кажи, як далеко у тебе зайшло з нею? А я все скажу. Ти умреш зараз. Ні, я зараз умреш. Хвилинку, терпіння, я все скажу. Я її ніколи не бачив, ніколи не чув, нічого не знаю про неї. Ти її ніколи не бачив. Нічого не чув? І взагалі нічого про неї не знаєш. Ні. Та Луїза Мілер, вона загинула через тебе, а ти? Ай-яй-яй. Ти одним махом зрікаєшся її тричі. Ай! Що з тобою? Ви були праві. Ну, встань, не говори зі мною загадками. Ну, що з тобою? Простіть, благословіть мене, тату. Я був невдячний. Ну, пробач. Я до тебе дуже був суворий. Ви так по батьківському ставилися до мене, тату. Що? Я? Тату, я нічого не розумію. Ви просили пробачення в мене в той час, як мене потрібно проклясти! Луїза Мілер, благородна, мила дівчина. Це Луїза. Я беру назад свою необачну підозру. Вона викликала в мене повагу. Пробач. І ви. Ви теж. Правда, так... Так по-людському любити цю дівчину. Кажи, краще це злочин її не любити. Неподобство, тату. Так, ви бачите серця наскрізь. Бачите. Але ваші слова тоді були небесним співчуттям. Ви були праві тоді, а не зараз. Це Луїза Мілер, тату. Він мав бути моєю дочкою. Її доброчесність я зараховую за предків, а красу її за золото. Мої принципи поступаються перед твоїм коханням. Хай вона буде твоєю. Як? Хай вона буде твоєю, заспокойся. Пробач. Тату. Пробач мені, у мене зараз президентська дума. Але як вона може бути моєю? Боже мій, один ти мені можеш допомогти у цю хвилину. Віддай мені цю дівчину. Не забирай її у мене. Не треба, вона моя. Я ж відмовився усім цим чудовим утвором, усім світом заради цієї дівчини. Навіщо ти забираєш її у мене? Залиши. Я ж був їй Богом. Ні, тепер вона моя. Вона моя, я буду їй дияволом! Бог мене не засудить. Нас жінок вважають ніжними і слабкими. Так, ми боїмося павука, але не чорну потвору тління. Страшне тільки слово. В
смерті. Це тихий, послужливий геній, який простягає руку знеможеній душі, щоб допомогти їй переступити через безодню часу. Я повинна піти. Я повинна піти з суспільства, де я нікому не потрібна. Я повинна поспішити в таке місце, без якого я більше не можу обійтися. Фердінанд, ти пізнаєш свою Луїзу. Так низько впала, що якась жебрачка кинула мені в обличчя, візьміть його собі. І як вона це сказала, з яким поглядом? Ні, можна присоромити Емілію Мільфорд. Зганьбити ж ніколи. Я теж маю силу зректися. Я усуну всі перешкоди. Я розірву всі зв'язки між мною і президентом. Я вирву з грудей це жахливе кохання. І обіймати десь я доброчесності. Прийми своє розкаяння, дочку. Треба відразу з цим покінчити. Гофмаршал фон Кальб. Люди цього типу існують на світі лише для того, щоб розносити плічки. Захитається ця герцогська маріонетка. Вигадка досить кумедна, щоб спантеличити президентську голову. Забігають всі президентські власники. Захвилює вся країна. Я рада його бачити. Вибачте, міледі, я не маю ніякого права робити це уважно, але служили мені віддано і щиро. Все, що в моїй скринці розділи між слугами. Леді Мільфорд більше немає. Іди і скажи, щоб швидше подавали карету. Він дорікатиме мені за чорну невдячність. Найясніший. Він витяг мене із злиднів. Огидний обмін. Мені здається, трошки неважні. Доведеться самому насмілитись. Найясніше, я хочу спитати вас, що призначати на вечір. Чи німецьку комедію, чи прогулянку по саду. Щось одне, мій ангел. А тим часом віднесіть цього листа президенту. Мені здається, трошки не в собі, міледі. Читайте. Чекайте, я не хочу, щоб зміст цього листа залишався таємницею. Ласкавий пане, договір, який ви так легковажно зламали, більше не може зв'язувати мене. Щастя вашої країни було умовою мого кохання. Що? Чекайте. Мого кохання. 3 роки тривав обман. О, Боже. Полуда спала з моїх очей. Я гидую милостями, з яких капають сльози ваших підданств. Подаруйте свою любов, на яку я вам не можу більше відповідати вашій залитій сльозами край. Боже, залитій сльозами країні. Через годину я буду за кордоном. Боже!
Боже, що? У вас же ж не дві голови. І в мене теж. Що тебе бентежить, моє золотко? Уявіть собі, в яку немилість потрапите ви. І я теж. Прощай, Софій. Вже під'їхала карета. Прощай навіки, жалюгідне людина. Але... Світла? Я не сама. Коли навколо темно, до мене приходять найкращі гості. Що ти говориш, доню? Тату, я так тяжко боролася. Тепер ця боротьба скінчилася, Бог дав мені силу. Ти розумієш, він хотів ствердити свій обман присягою, а я його перемудрую. Чи не передали б ви листа цього? Кому, доню? До кого ж мені ще писати? Я розкрию цього листа. Як хочете, тату. Але ви там нічого не зрозумієте. Літери лежать там холодними. Вживають лише для очей кохання. Тебе ввели в оману, Фердинанде. Безприкладне вироломство розірвало союз наших сердець, але присяга скувала мені язик. Твій батько скрізь пороставляв своїх шпигунів. Я знаю місце, куди не проникне жоден шпигун. Дочитати, тату. Тобі нічого не треба мати, крім свого серця. Наважишся, то рушай в дорогу, коли дзвін на Кармелицькій башні виб'є 12-ту годину. Побоїся, тоді ти не мужчина, забудь слово сильне, бо дівчина завдасть тобі сором. А де це місце, доню? Фердінанд його знайде. Кажи ясніше. Це місце могила, тату. Донечко, доню, що ти говориш, доню? Що ти надумала? Ти хочеш накласти на себе руки? Донечко, доню, самогубство – це найтяжчий гріх. Ти, донечко, ти просто далеко зайшла. Ти перестала молитися. І от Всевишній відвів від тебе свою правицю. Хіба ж любити? Це злочин? Доню. Донечко, ти для мене все. Потроху наближається той час, коли ми, батьки, лишаємося жити в серцях наших дітей. Невже ти мене обманеш, донечко? Ні, тату, ні. Вашою великою боржницею я покину світ в вічності, сплачу за все з лихвою. А чи доведеться нам там стрітися, доню? Невже тебе не лякає те, що ти лишишся на жахливому мості між цим часом і вічністю? Ні, тату. Чи готова ти стати перед столом Всевишнього? Господи, милосердь, за цю душу я більше не відповідаю. Донечко, візьми ножа і простроми моє серце, якщо поцілунки твого майора почуть тебе дужче, ніж сльози твого батька. Тату. Доню моя. Я не знаю, що мені робити, тату. Донечко, моя Луїза. Бог це бачить.
Я ось так знищу. Все знищу, тато, тільки геть з цього краю. Куди? Куди захочеш, донечко? Куди, донечко, заходиш? Знайдуться люди, які слухатимуть мою скрипку. Я напишу музику і покладу розповідь про твоє горе на цю музику. І буду співати пісні про те, як дочка, поважаючи батька, розбила своє серце. І ми будемо ходити від двору до двору і співатиме цю баладу. І втішно нам буде брати гроші від рук тих, хто заплаче. Боже мій, він. Хто? Я загинула. Він. Де? Він сам. Хто? Огляніться, тату. Як? Ви тут, майоре? Добрий вечір, майоре. Що привело вас сюди? А був час, коли ударами пульсу нетерпляче чекали мій прихід. Чому ж зараз ви такі здивовані? Якщо хоч крапля людяності лишилася в вашому серці, якщо ви не хочете вбити ту, котру ви нібито любите, ідіть! Ідіть звідси геть! Ви принесли горе в цей дім! А тут була тільки радість. Чого вам ще треба? Я прийшов сказати твоїй доці щось приємне. Ти чуєш, донечко? Як він знущається з тебе. Чому? Ви не вірите моїм словам. Дивно. А вони такі ж правдиві, як і любов моєї Луїзи. І я свято дотримую їх, як і вона своєї любові. Я тільки дивуюся, чому немає радісного рум'янцю на обличчі моєї нареченої. Мабуть, брехня тут ходяча монета, коли правді так мало довіряють. Ви ще й досі не вірите моїм словам. Ну що ж, в такому разі повірте ось цьому письмовому доказові. Що це означає, майоре? Я не розумію. Тим краще мене зрозуміла вона. Луїзо, ти писала цього листа? Так, писала. Ні, Луїзо, ні. Ні, ти сказала це тільки тому, що я спитав занадто гостро. Ти скажи мені правду, Луїза. Я сказала правду. Луїза, ні. Ні, подивися, я тобі не вірю, це ж не твоя рука. Присягаюсь Богом, грізно правдивим Богом, це я писала. Боже. Знала, чим ти для мене була. Ви чули моє признання, пане Фердінанде? Я сама себе прокляла, ідіть же тепер. Я не зміг її зберегти від твоїх пестощів, але тепер розумію зберегти від твоїх знущань. Чого тобі, сивоголовий? Чого тобі? Чи може й ти мудріший, ніж я тебе вважав? Може ти позичив мудрості своїх 60 років для облудливих діл своїх? Дочки, спаганивши своє поважне волосся ремеслом звідника, так? Покиньте господу, де ви були такі нещасливі. Зараз, я піду. Я піду. Тільки ще одне прохання. Останнє, Луїзо. У мене голова палає, наче в гаряці. Приготуй мені, будь ласка, скляночку лимонаду, я піду.
Я вже ледь пам'ятаю Міллера, як я потрапив до вашого дому. Ви ж хотіли брати уроки на флейті? Так. Ти мені продавав скорпіонів. Познайомився з твоєю дочкою. І тепер я твій боржник. Ось, тримай. Це твої гроші, ти законно їх отримаєш. Що, що ви, майоре, за вами не стане, ще побачимось? Та ні, бери чому ж. Сьогодні живий, завтра вмер. Що ви собі думаєте, майор? Я нічого. Я просто думаю від'їхати з цієї країни. А там, де я хочу оселитися, ці гроші не дійсні. І, будь ласка... Прошу сказати, якщо він не досить міцний. А чи не зробиш ти мені невеличкої послуги, Міллере? Будь ласка, я тебе дуже прошу. Будь ласка. Чи не сходиш ти до мого батька, до палацу, і не попросиш у нього вибачення за мою відсутність сьогодні на вечері? Я просто дуже погано себе почуваю. Я не можу йти в такому стані. Я можу піти. До президента? Ні, не до нього самого. Ти піди до камердинера у гардеробній і дай йому мій годинник ось він. Він тобі повірить. Ось, і будь ласка, дочекайся там відповіді. Тато, я це дуже добре можу зробити. Ти коли прийдеш, повернешся, то я ще буду тут. А ще я хотів би, щоб ти передав ось цей лист. Це записка, тут можуть бути які негайні. Гаразд, я зроблю. Тато, давай я це зроблю. Ні, донечко, там темно, ніч. Лишайся. Я зроблю. Будь ласка, дочекайся там відповіді. Стара, ходім, ходім, візьми ліхтар. Тату, швидше повертайтесь, добре? Добре, добре, донечко, добре. Швидше повертайтесь, добре? Добре, добре, донечко. Я обіцяла вам виготовити гаманець, я вже почала. Бажаєте глянути на візерунок? А може ви бажаєте зіграти партію в шахи? Знала, що нам тепер не слід бути разом. Якщо ви дозволите, я піду покличу кого-небудь з моїх знайомих. О, звичайно, так і зроби. А я піду покличу кого-небудь із своїх. Твій лимонад випхався, Луїзо. Як і твоя душа. Боже мій, все така красива, така гармонійна, така божественно досконала. Немоби весь світ дав творцеві натхнення створити цю перлину. І що, вибираючи тобі душу, Бог помилився? Він, мабуть, побачив, що з-під різця виходить ангел, і похапцем, виправляючи свою помилку, він дав тобі, що найгірше, серце. Ще раз, Луїзо, пам'ятаєш? Пам'ятаєш, коли перше ти злетіло з твоїх вуст? Пам'ятаєш?
коли в палаючому диханні перше Фердінанда сказала ти. А мені здавалося, що та мить таїла собі стільки невимовних утіх, Луїзо. Пам'ятаєш? Фердінанде, коли б я насмілилась розстелити вуста, я могла б тобі таке сказати. Кажи. Кажи, Луїзо, дорога моя. Кажи. Ні, я мушу мовчати, коли ти поводишся зі мною, як з підлою розпусницею. Сум ваш буде справедливіше до мене, ніж ваше обурення. Боже мій, люди падають. Вони втрачають рай. Але коли чума лютує серед ангелів, то у всій природі оголошують траур, Луїзо. Знаєш, твій приклад захоплює мене. Будь мені вчителькою. Давай, давай будемо стрибати з тобою від роману до роману. Давай, тільки у зміні гострота втіхи, так? Твій приклад захоплює мене. Давай. Чому ти мовчиш? Будемо з тобою стрибати від роману до роману, будемо валятися з тобою у бруді. Я тут буду валятися. А ти тут. Давай. Ти такий нещасний, Фердінанд. Невже ти бажаєш нових нещастя? Щасний? Нещасний, сказала ти. Дівчинко моя, то ти сама. Сама занадто нещасна, щоб самі щось відчувати. Нещасна, сказала ти. Та я нещасним мав стати. Ти мене мала зробити нещасним, Луїзо. Ти знала, що я буду нещасним. Ти бачила, як я стаю нещасним, Луїзо. Ти бачила це? Ти бачила це. Ти зробила мене нещасним. А тепер? Не боїсь, хоч би. Тільки не треба цих сумних, печальних очей. Не треба, я можу їм піддатися, не треба. Ти краще кидайся на мене, гадюко. Давай, вистав на показ усі свої обідні кільця. Я чекаю, давай. Яхидна. Ну, не дивись на мене так. Луїзо, ну не дивись на мене так. Я можу тобі піддатися, Луїзо. Я повинен тебе розчалити. Інакше я упаду у вічний розпач. На. Покуштуй. Якби ви знали, пане Фердінанде, як тяжко ви ображаєте мою душу. Що з вами? Мені душно. Повінь я добросердна, а проте всі не такі. Це ти про мене? Як ти почуваєш себе, Луїзо? Чому ти питаєш? Не встигне догоріти свічка, як
ти стоятимеш перед Богом. Що це мені стає так погано? Це що, отрута? Отрута? Від тебе? А мій батько? А мати моя? Я ж її зараз мушу вмерти. Але цю подорож, Луїза, ми з тобою підемо разом. Фердінанде! Боже! Іди геть, батько! Боже, прости йому вибій! Фердінанде, смерть звільняє від усіх присяг! Тепер я можу тобі сказати. Я тебе дуже люблю. Мій батько, мене примусили. Мій батько, вони... Луїза! Як? Вони вели його на ешафот. Ти кажеш неправду, таку подорож нельзя. Я не брешу. Я тебе люблю.